Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі короткий огляд таких тем. 64 тисячі зі 112 тисяч абонентів мають заборгованість перед Хмельницькводоканал, як підприємство бореться з боржниками. 53% ліфтів багатоповерхівок в Хмельницькому відпрацювали свій термін. Колекція монет Національного банку України стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. 64 тисячі зі 112 тисяч абонентів, котрих обслуговує міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал», мають заборгованість за воду. Про це розповів начальник сервісного центру підприємства Степан Кушлак. За його словами, при заборгованості 2 місяці працівники «Хмельницькводоканалу» мають право припинити надання послуг. Скільки заборгували абоненти «Хмельницькводоканалу» та як відбувається відключення боржників, розповість Михайло Жила. За борг у 9,5 тисяч гривень абонентові, що проживає на вулиці Залізняка, відключають водовідведення. Працівникам Хмельницькводоканалу двері не відкрили. Я враження, що водовідведення не працює, або не відкриває. Працівник залишає квитанцію у дверях. За словами майстра міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Андрія Шкарубського, боржники відкривають двері не більше, ніж у 15% випадків. Якщо боржника немає вдома, ми його будемо включати каналізацію. Бо в нього великий борг, 2800 вода, 6700 стоки. Слюсарі з майстром піднімаються на технічний поверх. Звідти проводять відключення каналізації. На протязі року він знову заборгує, ну то зазвичай буває, де живуть квартиранти. Тобто вони людям платять, люди там чи забувають. Відключення боржника від водовідведення, перекриття каналізаційного отвору з даної квартири. Тобто всі решта мешканців будинку від цієї нашої дії ніякої шкоди не зазнають. Перекривається індивідуально одна квартира. Вводиться зонд, ставиться заглушка в тройник, який виходить з даної квартири. Аби відключити абонента від водовідведення, майстер і 2 слюсарі витрачають годину часу. Для відновлення роботи абонент повинен сплатити 518 гривень. 2 і більше місяці – це вже є, скажімо, причина для того, щоб нам припинити водопостачання. При цьому є частина абонентів, які своєчасно оплачують послуги, це приблизно 48 тисяч, яких немає ніякої заборгованості. Є частина, які мають заборгованість 2 місяці, це приблизно 55 тисяч абонентів. І є частина, яка має заборгованість 3 і більше місяці. Загальна заборгованість складає 25,8 мільйона. Відключення каналізаційних стоків міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводить з травня 2009 року. За словами начальника відділу контрольно-сервісного центру підприємства Нони Бабчинської, найбільший борг за воду та водовідведення в одній оселі в обласному центрі складає 14 тисяч і 15 тисяч відповідно. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Мешканці Хмельницької багатоповерхівки, що на вулиці Інститутській, скаржаться, що у під'їзді постійно виходять з ладу пасажирський та вантажний ліфти. За словами Івана Олехова, який проживає у цьому будинку, неодноразово зверталися з цією проблемою до посадовців. Чи відреагували чиновники на звернення мешканців, дізнавалась Леся Боровець. Будинок на вулиці Інститутській обласного центру має 14 поверхів та один під'їзд на 83 квартири. В ньому 2 ліфти – вантажний та пасажирський. Обидва часто виходять з ладу та потребують капітального ремонту, розповідає один з мешканців багатоповерхівки Іван Олехов, квартира якого знаходиться на 14-му поверсі. За його словами, будинок на 83 квартири здали в експлуатацію у 1985 році. Термін використання ліфтів – 25 років. Ми просимо поміняти ці ліфти, тому що стільки ремонтів, скільки цей ліфт от великий переніс, це вже, знаєте, неможливо говорити. Всі механіки Хмельницькліфта, які тут приїжджали, ну, разів 3-5 на тиждень, по 2 рази, говорять, що такого ліфта більше в місті немає, в Хмельницькому немає. Всі поміняли в таких будинках, яким по стільки років, і які 14 або 16 поверхові. Механіки, які тут розуміються на ліфтах, говорять, що це небезпечно сюди їхати.
Посадовці давали відповіді про зношеність ліфта та потребу у капітальному ремонті ще 2 роки тому, розповідає Іван Олехов. Каже, обіцяли додати це питання в план робіт та розглянути на сесії міської ради при формуванні бюджету на 2017 рік. Проте ліфти не відремонтували. Всі відповіді, які ми отримуємо, що вони вже зношені, непригодні, Хмельницький ліфта ігнорують, нічого не роблять, міст виконкомі для того, щоб ліфт не впав і люди, ну, відповідно, діти, інваліди себе нормально почували і не боялися, щоб таке станеться. Значить, небезпечно людям їздити в цьому ліфту. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, обидва ліфти у будинку на Інститутській обстежили та надали експертні висновки. По одному з ліфтів дали негативний висновок, той ліфт має бути зупинений. Інший ліфт написали зауваження, зараз виготовляється проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт того ліфту в розрізі того, що вимагає експерт. Галина Миронівна проживає у квартирі, що на 10-му поверсі. Каже, двері ліфта відкриваються не на всіх поверхах, а ще ліфт часто зупиняється. Один раз так ото їхала, зупинився так, ну він не зупинився, він відмовився їхати, будемо казати, так, що мене чуть до потолка підкинуло. Ну, через годину визволили. Так що хорошого нема нічого, більш не працює, чим працює. Це застрягання було необично, зупинився, він зупинився так, він як падав. Він впав, а потім мене підкинуло, розумієте, що він сильно, різко затормозив. Реконструкції або заміни потребує і вантажний ліфт у будинку, каже начальник управління ЖКГ міста Василь Новачок. За його словами, у місті діє програма співфінансування капітального ремонту або повної реконструкції ліфтів. Це означає, що мешканцям треба зібрати 10% від вартості ліфта, 90% заплатить міський бюджет. Інший ліфт в цьому будинку – він буде відремонтований у січні-лютому, отримає позитивний експертний висновок і продовжить роботу. Тобто, якщо мешканці не готові будуть до співфінансування, то в їхньому будинку працюватиме тільки один. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Наша кореспондентка намагалася зв'язатися з директором товариства з обмеженою відповідальністю житлово-експлуатаційне об'єднання В'ячеславом Колеснікові. В офісі повідомили, що він на прийомі в лікаря. На момент виходу сюжету в ефір вантажний ліфт у будинку на Інститутській вимкнули. 5 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини – Колибаївська, Летичівська, Лісогринівецька, Новоушицька та Старосінявська у числі 30 ОТГ України з 6 областей братимуть участь в ініціативі вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних громадах за програмою «Юліт з Європою». Ці ОТГ відібрали зі 147 претендентів, аби вони могли перейняти європейський досвід створення добровільних пожежних команд. Про це розповідає проектний спеціаліст в Україні від Асоціації добровільних пожежних команд Польщі Артур Гросман. Я хочу нагадати, що самі тільки Польщі, яка є 2 рази меншою за простором, в Польщі є 700 тисяч добровільних пожежників. Тобто це великий рух, який славиться великою активністю в громадах маленьких, особливо віддалених, особливо сільських. Керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Олександр Гулько каже, в Хмельницькій області, зокрема в Дунаєвецькому районі, такі добровільні пожежні команди створені в 2017 році. Міжнародний досвід вивчається, як і Головним управлінням питань надзвичайних ситуацій, в сусідній Польщі переймається і напрацювання впроваджується в нас на Хмельниччині. В області триває робота щодо створення місцевої пожежної охорони, так і добровільних пожежних дружин. На даний час в області зараз діє 84 добровільні пожежні дружини та 90 підрозділів місцевих пожежних команд. Ця робота надалі триває, і якщо всі населені пункти будуть забезпечені власними пунктами добровільних пожежних дружин, пожежна безпека громад стане більш безпечною. В Дунаєвецькому районі відбувся запуск першої в Україні мережі добровільних пожежних дружин у 38 населених пунктах району. Тобто в кожному населеному пункті запрацювала пункт добровільної пожежної дружини. Загалом за 2018 рік в Дунаєвецькому районі виникло 47 пожеж. З них 24 пожежі було ліквідовано із залученням членів ДПД.
Так, завдяки оперативному і вчасному залученню особового складу ДПД вдалося врятувати від знищення вогнем приміщень, транспорту та майна на суму понад 4 мільйони гривень. Колекція монет Національного банку України стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це розповідає заступник директора музею Тетяна Смолій. За її словами, це три монети, присвячені створенню Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Колекція монет Національного банку України присвячена подіям визвольної боротьби українського народу за власну державність. Монети ювілейні, присвячені створенням Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. 705 шлюбів в області зареєстровано за минулий рік в рамках дії пілотного проєкту «Шлюб за добу». Про це повідомляє начальник Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. За його словами, даний проєкт запроваджений в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. У 2019 році ми плануємо і наші сервіси, такі цікаві, як «Шлюб за добу», «Стосуполовому будинку», продовжувати розвивати на творчому креативному рівні. Зокрема, якщо ми говоримо про 14 лютого цього року, День закоханих, то в нас буде проводитися акція, яка називається «Кохання поза часом». І, зокрема, драці в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Волочиськ будуть працювати до 24-ї години. І тому кожна закохана пара, якась романтична, може одружитися навіть увечері в якихось гарних, цікавих локаціях і цікавій атмосфері. 61 дозу психотропного препарату ЛСД вилучили поліцейські під час обшуку наркологічної лабораторії на Хмельниччині. Крім цього, було вилучено 10 тисяч пігулок стероїдів, 10 кілограмів хімікатів, з яких вироблялися ці пігулки. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, 30-річний житель Хмельницької області торгував через інтернет-магазин саморобними стероїдами. Працівники поліції на Хмельниччині затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному виготовленні стероїдних препаратів та розповсюдженні їх через мережу інтернет. За словами Інни Глеги, рік тому поліція Великобританії надіслала листа українським колегам про те, що в їх країні від передозування препаратом для схуднення загинула дівчина. Препарати вона замовляла в Україні через інтернет. Вдома облаштував такий, можна сказати, навіть міні-заводик, де виготовляв пігулки різноманітних стероїдів, це тестостерон, метаксон, віагра. Вилучили 10 пакунків насіння конопель, призначених для подальшого вирощування в домашніх умовах, і спеціальні гроу-бокси, в яких канабіс можна було навіть вдома культивувати. Кодові закуповував у Китайській Народній Республіці і мав два онлайн-ресурси, один розрахований на покупців з України, інший на покупців з Європи, через які і збував вироблені препарати. Як розповіла Інна Глега, стосовно підозрюваного розпочато кримінальне впровадження за статтею 309. Це зберігання наркотичних засобів. Чоловічі баскетбольні команди, учасниці Хмельницького кубку Дроздова, відпочивають до весни. Канікули такі вимушені, повідомив головний суддя змагань Юрій Тришпет, через холоднечу в спортивних залах. Команди завершили зустрічі першого кола турніру. І за попередніми даними, лідирує баскетбольний клуб «Новатор», після якого команди розташувалися в такому порядку – Хмельницький національний університет, «Метеор», «Феміда», «Мохіто» та «Дідібао». Учасники боксерського турніру в Хмельницькому пам'яті Євгена Кружельного сьогодні продовжують змагатися. У чоловіків сьогодні півфінальні бої. Завтра спортсмени боксуватимуть у чвертьфіналі. Серед жінок у фіналі боксували дві пари спортсменок. У вазі 64 кілограми – це хмельницькі спортсменки. Чемпіонкою стала Вікторія Вітко, яка перемогла в заключному бою Марію Лусте. У категорії 69 кілограмів фіналістками стали вінницька і тернопільська боксерки. Завтра ж, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков, паралельно з турніром Кружельного в Хмельницькому розпочинається і чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення!